Зелений традиційний борщ з червоним буряком. Все подрібнила. До бульйону додаю картоплю з буряком. Буряк буде проварюватись без попереднього обсмаження. Такий борщ з буряком буде більш насиченим. Зробила піджарку з цибулі та моркви додаю. А також додаю зелений щавель консервований. Подрібнених 2 яйця також сюди. І зелень заморожену, це в мене петрушка та кріп. Все залишаю на маленькому вогнику на півтори годинки. І запашний зелений борщ готовий.